Чи ви про це знали? Хоча ми звикли думати про каву як про зерно, насправді це фрукт. Кава росте на кущах та деревах, які можуть сягнути 6-метрової висоти. Ці рослини обрізають на висоті коло 2 метрів, щоб мати кращу можливість збирати врожай та збільшити кількість черешнеподібних фруктів. Цвіт кавових рослин невеликий за розміром, білого кольору та насичує повітря важким, схожим на жасминовий або апельсиновий запах. Доросле дерево дає плоди такого ж розміру, як черешні, тільки овальної форми, всередині яких знаходиться 2 кавових зерна. Зрілі кавові фрукти збираються зазвичай вручну. З однієї кавової рослини у середньому збирається від 500 до 750 грамів вже готової до вжитку кави. Про походження кави є така легенда. Говорять, що каву відкрили кози в Ефіопії. Пастух помітив, що його кози стали енергійними після поїдання ягід з кавового куща. Також кажуть, що всесвітньо відомий композитор Людвіг фон Бетховен був справжнім шанувальником кави. Він використовував рівно 60 зерен на чашку і ретельно перераховував кожне зернятко. До того, як каву почали пити, її використовували як їжу. Східноафриканські племена подрібнювали ягоди і змішували їх з тваринним жиром. Найбільше каву споживають у скандинавських країнах. Наприклад, у Фінляндії це становить у середньому 12 кілограмів кави на людину на рік. Кава без кофеїну не означає його повну відсутність. Щоби каву можна було класифікувати як безкофеїнову, вона повинна містити менше 0,3% кофеїну. Кава не шкідлива для здоров'я. Вона містить важливі поживні речовини, такі як вітамін В2, пантотенову кислоту, марганець, калій, ніацин і магній, який так потрібен серцю.